No, tu jsme. Здорово, Максе. Здорово, Сергію. Красно дякую за те, що заскочили сте. У нас низько доста простий план. Будемо класти табор циганам. Ну, бо яке велике село було без циганського табора попри нього. У Кушниці таке є, значить і тут має бути, ні? Митю, здоров. Так, я тут кину хишку вже поклав. Так, хишку. Таку будю. Будемо видіти, як це тут буде жити. Можеш собі наметати маяки, ось де я би ще хотів, айно. Тільки на березі ми можемо покласти ще одну таку величку. Досить, наприклад, айно таку майчитову. Ось я так дуже приблизно наміту. Благодатний огінь? За що кажете? Все, поняємо, за котрий благодатний огінь кажете. Добре, я так думав, що усього газди ще б мали бути коні, бо які цигани без конів, айно? Та видав було б логічно, бо, наприклад, той стояв, бо туйка стояв віз, готовий кудись іти, а той бо у нього було щось таке гестайня за сим, бо у нього той було теж сіно, якась стайня, ну, якась дуже несложна стайня. Зараз будемо видіти, як ото. Ну тут у нього, коротше, буде така стайня маленька, тут у боку ньому було де... Ну, так чого нараз украдені? Ні, я розумів, чого так ся фіглює, айбо у наших циган історія така досить драматична. Ця репутація, що самі злодії, прийшла до ним насправді дуже недавно, і вона прийшла споза того, що пропали їхні стандартні заняття, можна так казати. Так, це що тут? Тут півниця якась. Мені це... Ну, не півниця, якась пещера. Нібися, може, треба закласти гет. Ту відку я засвічував, що тут щось спавнило. А може і не треба. Добре, покладемо тут таку точну будю гігінде. Маленьку. Щось таке. Ну, всіх даже не буде гиби порядної стріхи, буде лише такий навіс гиби. Або це буде лише пару таких хижачок буде, котрі справді на хижку похожі. А я запустив, айно? Я запустив. Порядок, добре. Ну, буде лише пару хижачок справді на хижу похожі, а друге будуть у нас такі гиби палаточки. Не знаю, треба би вам віддав указати. Хто б може віддав і на сьому прикріпити зараз. Угу. О. Щось таке треба. Дораз, як би мені то? Ага. Дораз, минутку. Я тут дещо придумав.
Аве новоселиця? Здоров, пауче. Пауче, чоловіче. Ага, а як я ото чинив туди? Я догадувався, як я ото чинив. Все, понял. О, є. І це покладу той, наприклад. Бо у нас був приклад той. Бо у нас був приклад того, як насправді вони жили приблизно в той час, так? Бо. Йой. Я ся нагадав, да, що. У мене той курсор пропада у бавці туди. Айно, пропада то не курсоркою, то вказував. Що таке бахманиць? Бухманицю то на Міжгірщині, де жив, так се кличе табор. Ага, видиш. У Кушниці ото би була мочарь. Айно, значить, ти у Кушниці хочу повісти за табор. Ну, ось ідеш, наприклад, циганам на табор, а вать ідеш через то місто, та кажеш, іду на мочарь, а вать іду через мочарь. Айбо мочарь, ото не... Ото не циганський табор сам от себе, мочарь, ото мочарь. Такся просто стало, аж у Кушниці цигани пристали були якраз на мочари. Мочарі ото місто, де мочили колопні. А ведь просто заболочене місто якоїсь. А от коли там пристали цигани, та вонося просто так засоціювало. Ти кажеш, іду на мочарь. Або так, як там уже стоїть табор циганів, та вонося так схрестило у значенняві. Ось тепер, коли кажеш мочарь, та люди думають не за мочарь, а іпен за циганський табор, який там стоїть. Да, як так. Так, пролазимо хоч і вайно. Що ми тут хибіло ще? Світло є. Міг у них бути шпор. Та й ладичка якась. Ну, так. Скромненько, тісно, або так і було. Який анекдот за техаського рейнджера? Я такий не знав. Ну. І можемо ще, наприклад... важна деталь. Туйки в углові, наприклад, можемо вчинити Ковачове місто. Бурговчак. Так, це тепер повна імпровізація, я сам не знав, що я чиню. Чиню якесь місто Ковачове.
О, ти можеш такою на землю сесе. А той, бо він так і міг жити насправді. Лоціко, здоров. І калібр, да, якийсь я прикапчав, здоровля. Є у нас тут білий бетон та білий цемент. Зараз попробуємо з цього наметати щось, гейку хишку. Я може даже високо. 4 блоки теж високо буде. Цяк, да, як. Я і сам не тямлю, що то за анекдот якийсь. Щось люди собі надумали. Так, а як я... Так, треба піти поникати, як я оточений в гіндика. У мене тут є якраз бідняцька хижа покладена, то би мало бути доста похоже. Ай, ну тут у мене гиби стандартна бідняцька руснацька хижа. Манюнька така, піціцька. Так, і тут я... Ага, я чинив падемент. Ти тут що стоїш? Я чинив падемент якраз так. Збитий леп. Така земля і проста земля. Може кам'янисту ще. Кам'яниста земля замість простої. Ай, ну. Убо ненароком не заросла травою. Новоселиця, айно. Низьке у нас новоселиця. Ні, якраз тут має бути камінь. Айно. Ну, вонковим декоруванням требася буде зайняти. Таку саму бідняцьку хижу відео у Львові в Шевченківському гаю. Ну, у мене файно вийшла не просто тому, що я такий красний архітектор. У мене вона така красна вийшла, бо я такі хижі відів. Я такі хижі відів. Та, ну, вже не з... Стріха вже не була з соломи. Важно уточнити, бо і це вже доста дещо рудиментарно і для мого дитинства теж. Так, в основному тут ті хижі, котрим відео мали авать стріху з черепа, авать із тих шинглів дерев'яних, авать уже шифер новий, айно теж якби нове було шифер, авать металочерепиця то та. Або стандартно з черепа було доста. Ну, і
Така стандартна підняцька хижа була теж і так тридільна, штуйся жило, була велика лада довкола хижі, постіль, на якій все спало, тут була кухня, і в принципі все. У центрові хижі стояв стіл, та й на тому конець. І все, ну, так і було. А тут корова була, та й свині. Та й все. Така була хижа. Ну, а ватькіть була окреме стайня, та тут була столярка, стояли якісь, наприклад, полиці з закладуванням, які там не було дуже тепло, ну, таке. Так, вертаємося Циганові, Ковальові чинити місто. Так, все таке буде, він тут гибежиє і так і робить. Якось так. Там іззаду, видав, треба. Уби не глина там була. Уби хоч не глина була. Добре, так. Щось зміркат. Покладемо нам день. Ну, а туй, що м хотів? Поймемо, раз видав хижу учинимо. Бо я якраз никав, як буде падемент визирати. Хоча на другого бока... Никайте. Добре. Добре. На другого бока учинім так, ось. Сяк, або і дощки теж будуть. І це ковач. А у циганському таборі ковач дав найліпшеся має мати від усіх, ні? Не рахуючи барона. Хоча на другого бока вони всі такий промисел мали, айно. Кіть побзираєте образчик, котрий тамки в углові указу, то видимо якраз цигани, ковачі на березі ріки. Вони не там ковали, ясне діло, там вони лише вже продавали начинене. Бо смисл у тому, що вони, видите, теж в таких палаточках були. Так. Оболоки. Туйка, значить, теж буде такий перестінок. Всяк добрі. Ну тут, значить, будуть пустелі в нас. Може, навіть так. Треба нам шпор. Якісь полиці треба придумати. Щось таке, айно. Похоже на полицю якраз. ЕБДГ. Но і, ясне діло, треба тут такої насидіння покласти. Щось таке, якийсь примітивний стил. Вчинимо то. Цяк. Йой. Так. Та й цяк.
Ну, добрі, файно, повноцінно. Так, що нам ще треба? Ні, айно, сись не буде. Ти тут ще щось. Не буде, нормально. Ну, і яка туй має бути стріха? Це вже добрий вопрос. Може якраз із соломи, айно. Епін... Хоча, ні, яка з соломи? Не може із соломи. Не може із соломи, бо бися не імела туйка від огня всякого. Як би ми то вчинили? Так. Туйся це теж має бути закритое маленько. А може так і сяк? Може так і сяк? Як варіант воно бути. Тоже, правда, досить високо. Треба на один блок ниже просто вчинити. Сяк, або на один блок ниже. Айно. Добре. Тут би не мусить бути якась бозна яка стріха. Або якась, хоч якась мусить бути. Та я си так гадав, що можу вчинити сяку типа з бурговчака. Будемося чинити, що це якийсь модний череп. А цяк, вона буде така... Будеся удрізняти читаво від других хижачок туй. А, вже мси взяв. Має бути від кого ж кузня робить. Має бути відко. Ну добре, тут теж от ні, лишу. Класти стріха і саме тяжко, що є у Майнкрафту, я вам кажу. На тільки ж на свою перву хижі я навіть не клав сам стріху. Я закликав челяника закалимити. Бубо ми поклав стріху. Так, щось таке. Ну, вроді не страшно, не визирати. Так, все маленько туйне красно.
Себе треба... Себе тут треба цяк закрити. Буде у них плафон. Не знав, чи вони планували, або буде. Бо інша кмінісія не любить, як воно визирать. Ну, в принципі, не страшно. В принципі, не страшно визирати, нормально так. І тепер їмся догадав. Це може було не з Бурговчика вчинити, а стигли. Де є? Це може було стигли вчинити. Ну, я ти кажу. Це може було стигли вчинити. Ну, я вже не буду перечинювати. Я вже не буду перечинювати, сяк нормально буде. Так, то. У мене що, чат поламаний? Це не поламаний. Це от просто ніч не пишете. Ну просто ніч не пишете, добре. У мене задвочі таке було, що переставав ми чат указувати, бо що було. Но, тепер нам зась треба пару ще яких доста бідняцьких учинити. Ту їм хотів укласти, не поклав їм ще. Ну, давайте сю туди докладемо. Так, ця буде теж така з вальків. Угу. Сюди ся заб'ємо. На всяку, бо вона не була аж превисока. Ну, сяк, айно. За сим, добре. Пів. Дуже медитативні процеси. Зато я нічого не хочу писати на стрімові. Ну, коби так, то я б навіть не проти. Кіть вам моє клинцання помагатися розслабити. Пі, ради Бога, я лише радий. Так, нормально буде, нормально. Так, тут будуть двері тут у мене. Там будуть двері, то тут буде оболок. Та й може тут. У мене
Як воно в мене фунгує? Де сонце? Місяць, то ж там сівер. Та я собі ще сюди облако виб'ю, та й все. Що за картинка зліва? Картинка зліва, ото циганський табор на березі ріки Уж, у якому епенгоді не буду годину повісти. Буду лише приблизно годину повісти. 1920, 21, 22, десь туди. Ну, бо така низька тематика у мене, гайно ж ми низько пробуємо учинити циганський табор у Новоселиці. Тут се зачало. Ну, бо циганський табор то нормальне доповнення великого русинського села. А Новоселиця то вже дуже велике село, не ките. Ні в року, онь туди. Може бути і тут, що на Радванці тепер живуть, айно, і це легко не бути тоти, іпін тоти цигани. Так. Це у нас будуть оболоки, це у нас будуть двері. Добре. Сяк. Туйка у нас буде деяке розділення теж. На якусь столярку. Або раз треба видав падемент учинити. Раз треба падемент учинити. Симченню дощки на падементові сугубо споза того, о 60 теоретично, ну, 60 гиби маймаут. О 60 маймаут. А бо тут у них буде зась то-то. Зась просто земля. Та й сюди мені треба ще кам'янисту землю, десь туйня була. Сяк. Бо туйка ми чинимо таку штуку. Удгородимо маленько. Сяк. І тут у нас двері будуть, в принципі, гонебати такі. Паради, вже потихеньку то-тося вимальовує. Треба нам тут стандартну якусь кухоньку йому чинити гиби. Щось маємо смерек. Щось таке. Пум-пум-пум-пум. Так. Так, нормально, так, нормально. Ладичку. Ладіді, ладіда. Ага, де будуть у нас світла? А цяк доста. Тоже треба ікону мати у хижі. Все. Та й в принципі тут нормально. Далі, а туйка. Туйка мала би бути така теж полиця. На всякий інструмент.
І... Ну. Сяк. Та й світло теж треба. Добрі? Добрі. Нащо там інструмент, бо треба мати дещо таке. Треба мати дещо таке, чим може буде коня подкувати. Треба якийсь інструмент мати. Добрі, тут вже можеш класти стріху, і тут вже якраз... Йой. Так, маленько мнув удверло. Тут якраз буде парувати стріха з соломи. Так, як я уточнив. Це безпечно гуляти в ужі? В якому смислі? Ну, бомби не падуть, кіця зайсе звідаєте. Епін в Ужгороді не падуть. Ага, та я знав, що ти казати. Та видав таги і сяде. Видав таги всяде. Йой. Сяк буде. 2 роки не виходив із хижі? Ого. Зайшов в АТБ і через аеропорт мігрував. Мені сьогодні, що ти нам якусь фантастику пишеш. Всяко то буде. Хоба, хоба, хоба. Так, і тут нам треба, значить... Отсяк. Айно. Все туди забираємо. Пук-пук-пук. Угу. Cool story, бро. Не знав, що ти ще повісти. Так, тут дали сяк. Сесі соломляні стріхи насправді дуже сложні, епіну Майнкрафтові. На чудо, у реальному світові це був один з майдешевих методів покласти стріху, зато епіну бідняцьких хижах так і було. А й був Майнкрафтові мати стріху із соломи, ото насправді дорого. Я не фіглю. Я не фіглю, у Майнкрафтові мати стріху солому, то дорого. Бо... Айно, і це буде циганський табор. Ну, я раз просто май багатий хижі поклав, можна так казати. Никите, тут ті хижі, що гіндика, видите, сися. Ото все я чинив не в креативові,
Ото все я чинив в уживацькому режимові. Та я все то сіно мусив збирати вручну. Бо яся з тим був надримбав, я вам кажу. Добре, кітісь ми вже туй, учинім сесе. Так, тут мені треба якусь таку примітивну стрижку. Далі, треба мені городину. Ну нормально буде у дві висоти городину покласти, між іншим. Так. І сюди підперти. У королеві? А чим то табор такий топовий? Що в ньому такого інтересного? Так, добре. Значить, тут у нас будуть коні. Є в них маленько загорожено тут. Далі їм точно треба буде сіна. Як би то вчинити, бо вони від мене ще й не повтікали. Ну, тут, ясне діло, буде копичка якась така. Все. Піці копиця. Доста буде. Ну повноцінні вулиці, без асфальта. То нормальна ситуація для табора. Ну. Іване, здоров. Так, як коня знайти? Ще всі у версії. Добрі. Ну ми так учинимо, але... Сяк. Я дещо придумав. Не знаю, це файно буде визирати. Я їм придумав чинити такий валив з водою. Такий валив з водою. Може було навіть до маку землю задіти, ні? Бо вони тепер на нього вилізають. Або вони б не мали сюди вискочити. Навіть кіть вискочать, то в принципі єнно. Ну, щось таке. Цей путь теж мені треба буде з цим калом, цим збитим заонадіти, маленько проапгрейдити, можна так казати. Бо туйка путь якраз такий, Никите. Видите, я туйка який пішак робив, ось у мене
комбіновані блоки, айно. Цяк. Та й туди дали. Ну там уже коцка кладена. Що? Біля Радванки фактично до розетки на Петефі до Мукачівської давно самі цигани жили. Так було. Так було. Та й тепер їх там много, це правда. Николи пчола хоче залізти челяди до хижі. Там косиць не є, йде гет. Там косиць не є. Так, обося було майвитко. А цяк. Добрі. Так, маленько розширимо той путь. Так. Ну, тут треба йому чинити якийсь номінальний центр табора. Все, слухайте, читава робота. Я думав, що у мене на табор менше часу піде. Тут у них буде якийсь номінальний центр. Так, треба і сюди би може було дійти цьому відковачові. Ну, туйся щось має діяти. Туйка, значить... Я тут чогось хочу покласти мегаватру. Ця бо була мегаватра. В чому прикол тематичних стрімів по Майнкрафту? Я не поняв вопрос, видав. Я видав, не поняв вопрос. Ну, рофли за гриби, то ти за челеняк собі думаєш, ні? То ти собі безумно за челеняк думаєш. Айбо... Ну, я не порозумів вопрос, бо... В чому прикол мені стрімити? Це за які тематичні стрімитися звідаш? Та й, ну, будь добрий, не треба богувати в мене на стрімові, йоу. То мало не красносяк чинити. Челеняко то не фігля, ну. Ники, тут тобі другі люди оповідять, челеняко то не фігля. Путикачий нормальний, він не мусить бути аж дуже деталізований. Не треба сим перебрати, бо не було повного. Ну, тепер наконець треба нам побзерати на наш образчик гінди. Треба нам, значить, вовну. Треба нам сіру вовну, сяку, все світло-сіра, сяка сіра. Як ото жити буде? О, цигани. Як тако? Тоді... Так. І так. Все, така будька.
Ні? Ну, у них якісь такі дуже маленькі тут і палаточки. Ану. Це дасться тут покласти по стилі нормально? Да, дасться, добре. Там теоретично навіть мошлячі. А лопату чого вивер? Вона мені треба буде. А хоча я можу отсяк. Йой. Я можу отсяк. О, я знав, що ще зробити. Так, тут ясно будуть спати, тут будуть жити, то все. Тут ще гон набити якась така будя май. Може й все закласти гет. Бо тут не була яма, а тут його набити ще одна така будя. Не будя, ну палаточка навіть буде. Буде дгорі. Отсяк. Так, добре. У нас напроти третьої общаги цигани в корчах зробили домики з коврів і картону і тусили. Ну, в принципі, я май часто видів так бомжів чинити циган насправді. Не завідував тим, кого буде спати в тих палатках по боках. Сплющити там домак. Та, в принципі, ні, нормально буде. Лишати там мож, а вони коли встають, то їх буде вимітувати в цей блок. Туй. Ну, в центрі у них туй велика ватра. Де хижа барона? Най буде сися. Туй такий куні запряжені. Най буде ось сесе хижа барона. Бо тільки
Туйка будуть ковати всячино. Туйка прості палатки, тут у мене 2 буді такі май прості. О, між іншим, треба щось які буді накласти. Наприклад, туйка мож. Бо воно так гіби у берега буде. Воно якраз буде. Ацяк. Ні, тут може даже так ліпше вчинити. Двері, піці, оболок та й готово. Ну, що ще чекати? А тут навіть облака не буде. Всяк. Так, та й сього в мене там не буде. Зараз увидите чого. Що? Виткіть фото табору. Це з статті на Local History. Але витіть. Ану, я мечу чат відкликування, я не знав, це вам все нормально відкриє. Так. Локація чудна. Не знаю, чого чудна. Нормальна локація там. Так. Так, падемент. В принципі, тут можна дощки покласти, просто би не було однакове. Би не було однакове з стінами. Маленьконя мерзит, ож тут сі вальки у Майнкрафтові, вони такі, видите, з нотками фіолетового. Що ще треба додати на хижу покривало велике? На хижу покривало велике? Як? Не розумів, за що кажеш. Така кухонька примітивна, тут буде ладичка ще та й готово. Та й усіх, в принципі, доста. Дубовий пролаз, та й двері, та й все. Ну, сіся готова. Тут будуть такі однотипні доста будуть тайно у цій гонтаборові.
Ага, замість двері верету. Слухай, це інтересна думка. А як би то вчинити? Як би то. Бо кіцяк покладу та повисокує, ні? Треба ниже. А кіцяк. Я придумав, Ники, можеш сяк чинити. Направду замість двері верета така. Ну, всяк можете, туди ще й туй так учиню. Гонно бути правда, ож кіть я тепер напложу той селянів, та вони не будуть гонни вийти. Що? В статті пише, що це річка Уж. Ну. Ріка Уж довга. Ну, перебач, ож історичні фотографії не сходяться з твоїми представленнями за те, як воно мало бути 100 років назад. Господичку. Так, з цим можеш позасвічувати, теж би не були домаку по темках. Ні? Ну, слухай, верета за місто двері доста не тяжко вчинити. Я не знав, як учинити сміття по території табора. Ну, слухайте, за перше, сесе село в 1928 році. Не тепер, а у 1928 році. Сміття у нинішньому розумінні того слова туди не було в принципі. Не було. Пачка сока з чіпсів, такого не екзистувало в природі взагалі. Кіть було щось у чомусь запаковане. І... Чекай, там пише, що то уж. Де є? Ні, правда, не пише. Там пише, що цигани ковалі на березі ріки. Айбо... Ото все фотки були з Ужанської долини. Там я не вижу... Ники, і це із фотоархіва Рудольфа Гулки. Ники. І це дуже важливо. І це з фотоархіва Рудольфа Гулки. Рудольф Гулка був в Ужгороді, а далі він був в горі Ужанською долиною, він дійшов був до самого Ужка. Далі він був в Мукачеві, далі він через Тису горі пішов і вифотькав ще всю Гуцульщину. Значить, він не був круг Сваляви, він не був вище Іршави нікуди. Зато сміло можеш казати, що то фотьки із Ужанської долини, бо в нього якраз з Ужанської долини та й з Раховщини має много фотьок. Палатки згорять, ось з-позад цього, з-позад факлі, та ні. А так, все, так ліпше буде. Все заберу. Обось за них не переживав. Нормально все буде. Скорше перечинові до уж по подгранках іде. Пак воно мусить бути десь там. Ні, коли я казав, що то ріка Уж, я не казав, що то в рамках Ужгорода. Я не казав, що в рамках Ужгорода. Так, нам би треба, наприклад, щитуй теж таку.
Сісі верете дораз і на Сісі палатки файно запаруват. Я за це й не подумав. Йой, ну добре, не бай. Так. Так, що в мене тут ще сесе та й сесе? Всякое. Так, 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 так. Я не знав, як у Майнкрафтові файно би було зобразити гудаків. У мене просто не є ані одного представлення. Я сидів, думав над цим, як то можу учинити. Нула ідей раз. Ти думаєш, це буде циганський табор? Ну і все так і є. Все циганський табор. Вони не жили в палатках. Вони собі клали їх хижі. Я не розумів видкий конфуз. Що не добрі. Ну, як у якому смислі? Гудаки? Ну. У якому смислі ще можуть бути гудаки? За циганця знало, як за файних гудаків. На всякі святася їх кликало, на свальби. Кликали густи циган. А як ото в Майнкрафті вчинити? Що інтересно, між іншим, ошкіть побзирати на туті фотьки, як усі в публікації, так інде, нігде не видко псів, ані одного. Не знаю, може такий тренд держати псів у них ся появив недавно. Воно такое бити. Ну, бо я серйозно, побзирайте самі, тут і фотьки, там псів ніде не є. Я не думав, що вони їх якось мусили нароком відганяти. Не знав, це вони псів нароком відганяли, би пофотькатися просто.
Парадна. Парада! Як це можна було вчинити? Капець. Удобно? Пак який табір современний? Пак кажу, 1928 гід. І це... Всяка ситуація у нас має бути. І це село знаходиться у 1928 годі. Новоселиця. Ніякі аве, ніякі пси, ніякої сміття. Того просто ще не було. Все. Скачувати моди на інструментів. Я не розумів, нащо скачувати моди на інструменти, на котрі. Все, я поняв, ти за гудаків говориш. Айно. Порозумівім. Я не буду класти ніякі моди, я хочу, би це село було повністю ваніла-френдлі. Айно, бо треба так, аби ти міг скачати Майнкрафт, зайти сюди і гуляти туйки без потреби скачувати хоч які моди. Ото дуже сильно буде усложняти процес, який треба буде ще качати моди просто, аби сюди зайти. То дуже тяжко буде. Я то нароком хотів чинити так, аби сугубо ванілково було. Ні, то. Котелем ще не поклав. Дораз буде. Я десь ту його хотів запхати. Взагалі, у мене раз ники що вийшло. Значить, у мене суд такі май багатий хишки. Єна, друга там де ковач. А ціківня суд середняцький буді з лепа, де замість двері верета. Та й, all-inclusive, гися каже. І суд всякі просто палатки просто. Гінаобразчикові. Дежурний варіант. О, Вовкун прийшов, здоров. Так, що ще хотів? Добре, Юре, ош нагадав ми. Учиню туди никайте, що? Де був то вчинити? А може у декількох містах, значить. Значить, тут, наприклад. А цяк. Самих циганів буду давати. Не знаю, ти, може, пропустив послідні стріми, у мене тут вже силя не бігають, просто... Вони тут вже бігають, тайно.
Бо і це вже не на локальному світі, у мене це вже на серверові, то тут вже можеш давати, так і має бути, не туй торгаші, м'ясо продають. Ну ж, я вже з тим порядок навів. Людмила Зігхайль. Серйозно? Найніч не кажу. Котел. Не так. Як? Чим? Ану, так получиться? О! Ні? А туди можеш даже сяк. Ні? Це можеш за донати давати людям імена донаторів. Видав можеш. Я насправді не продумав всю систему монетизації дуже. Залегко дам ім'я хоч якому селянинові. Видиш, сам цігонь табор у мене ще доста пустий. Тож я сюди ще не заселяв нікого, раз лиш хишки кладу. А бо друге діло, аки це тот селянин стратить, а ти пак зайдеш на сервер його глядати, а його не є. Кампець обідно буде, ні? Ну, а сяких я взагалі хотів покласти пару штук. Може не єден. Тут єден котел був. Так. Тут єден, та й де ще може. Та й тут єден. Я собі туди, як так, напланував був. Ага. Ланс іще треба. Добрий день, якся маєте? Мауся, хвала Богу, нормально, дякую. А у вас як? Ну, щось сякое, ні? Там можеш се їсти варити, тут можеш се їсти варити. Так. Ще би мені стали, може... Так, тут маленько утвердити землю. О, між іншим, тут много нових людей прийшло. Много нових людей прийшло. Сесе я чиню пробу реплікувати деякий циганський табор зачатку 20-го сторіччя. Кіть видите образчик гінде в углові, ото цигани стоять просто гурі ріков, цигани ковалі, десь кудись йшли щось продавати своє, айно. Що інтересного, ані на тому образчикові, ані домак у статті видкіть я то брав, никайте, видціть. Нігде не видко на фотьках оби з циганами ходили пси. Який русиніфікатор? Русинська бесіда вже 3 роки, як є в Майнкрафтові. Нативно. Ники йдеш. Чекайте, на СС виключу. Бо воно мене дуже мерегує. О, тепер у ній є курсор. Ідеш у штимовання. Язик.
І ти вибираєш руснацьке Подкарпаття з ваніли. Без модів, без якихось текстурпаків, тих ресурс-паків. Просто заходиш і фунгує. Так. Ану, никайте. Не доста буде раз. Доста буде. Туй 3 по стилі, туй 3 по стилі, туй 3, туй 3, туй 3, та тут мільйон людей буде жити. Озік Ютуб звідався, що строїмо. Строїмо циганський табір. Ож у мене туйка є село-село, а за селом мусить бути циганський табор. Є ще 2 штуки, які не докінчив. За перше, треба мені ковачове робоче місто оформити по-нормальному. Єдного ковала достайно. Що тут такого інтересного ще робити? Де Майнкрафт взяти? Ну, пишете в гуглові купити Майнкрафт і купуєте. Що вовку не пишеш, можеш покласти одільну палатку із ворожку або сурканів? Ні. Ні, воно тут не зафунгує, бо посправдішня босоркання в селові би не жила туйка. У мене тут мирний режим включений, я не буду годен її навіть заспавнити. Ні, що мені треба? Ну, представ собі, Майнкрафт треба купувати, страшное. Ой. Ко б міг подумати? Не у таборові, а окреме так, де хишка або сурка не файно би було. Пак, айбо... Насправді ні. Насправді не було би, бо по лорові все село у посправдішньому світі, а десь у посправдішньому селові відділ за селом хижу босоркані. Добре, ми то не докінчили. Так, у мене щось страшно все провисать. Не знав, що це стало. Ану, момент. Зависло та й готово. Щось му дуже тяжко. Мало типу лівило. Шейдери можеш виключити, бо я думаю, ситуація сячита вони помінять. Ну, покепіну, в 20 столітті у кожному селі була деяка баба, котра би була гібо-босоркання. Айно, айбо... Ото за перше не мусить бути посправдішня босоркання, а за друге отого набити хоч яка баба, яка живе на крайові села. Ну, наприклад. Наприклад, можемо уповісти, що усі в хижі живе босоркання. Чом нет? Ще ліпше, Ники. Пак у мене із другого боку села якраз є такий глухий сурдик. Никий. Туйка лиш пару хижачок, а май на крайові є єдна така самотна хижка стоїть. Ну, чим не хижка босоркані? Повіш мені. Чим не хижка для босоркані, ні? Якраз би тут мала жити.
Ну, Ніки, вона вже свого чоловіка на свиню перечинила. Видиш, як шиковно. Закіть ми тут з тобою каскуємо, а бусурканя вже то пошурила діло. Якась лавиця. Паклавицю доста. Більше того, є цілий скверик. Туйка, де торговиця, та є скверик, де можеш посидіти. А ну, я можу посидіти? Айно. У мене, правда, щось показився скін. Коня вверх ногами, айно, буде по канону, правду кажеш. Двіж з грибами. Є у нас сервер, кличеться Коцк. Інфекція членяка тепер там же є. Кіть зайсеся, звідаєте. Або може ся і не за все звідаєте, я витки знав. Стрижки де тут? Той суд. Ну, якось так. Чи бо може ладичку теж тут покласти. Та й нормально. Все, тут вже в принципі, ковач може робити. І цей чоловік по тому, як його перетворили на свиню, а не до. Не знав. Не знав, Вовкуне. Ну, з чим хотів... Що хотів? Айно. Так, засвітити маленько треба ще... Бо не були домак потемка туйка. Та й десь ще дуже темно. В принципі, тут вже дали світла суд. Тазик з водою треба? Де? Тут у них їстися варить нормально. А киця треба читаво помити, та гони у ріку піти не киньте. До ріки недалеко, тут за ділянками. За людськими ділянками, некий у ріку. Де ж куплишся, все має бути таке. Для коваля тазик з водою. Ну, слухай, айно, правду кажеш, то мені треба, бо він там гасив. Айно, добрі кажеш, дякую. Так, що далі? Хотім ще віз. Треба піти поникати, як я тот віз чинив. Так, нам щось всякое треба буде. Все, голесам з чого чинив? Ага, блок угля. В принципі, понятно. Та й двох конів треба буде прив'язати. Угу. Ясно, да, як так. Так, то в мене 5 на 4 виходить. 6 на 4, добрі. Ковало у ковача це? Та ні, є в нього там ковало, є. Що ти розказуєш? Некий там є ковало, ту є. Він на ньому якраз майструє тепер. Розказуєш. Ну, туйки покладу тот віз, значить 4 на 6, казав я майно. Ось так сяк. Щось в останній час мало подглючує насправді цей сервер. Так.
щось стало. Каже мені, ось з інтернетом якась біда. А ну напишіть у чат, це нормально не видко. Це нормально не чути. Все, стабілізувалося. Все нормально, добре. Бо вибило ми ось не є. Вибило ми ось не є інтернета. Даже не ось не є інтернета, ось дуже слабий сигнал. Сяк. Адланцовися не прив'язує. Кампець. То треба, значить... А де я другий? Посюди. Десь утік. Все, порядок. Туйсот. Но. Це я на вулиці виходжу. Тобіся ніякого зазвідати? Як дома діла? Ти кіть хочеш прийти до мене на Пасху, та пой. А кіть не хочеш, та не йди, чогось ти мене звідаш. Яким боком я є репрезентантом, ну, якоїсь ситуації в Ужгороді общої. Ну, та як? Ану, никайме. Це нормально намся дало, що у нас є. Ну, прийдемося туйка гечелянник, так? Ми сюди заходимо, тут нас нараз чекать вюзи з кіньми, туйка жиє барон, я так розумію, бо доста дорого, багато, навіть ікона на стіні висить. Далі долі у нас туйка ще коні, туйка у нас ще троє бундів буде, туйка люди якісь, туйка люди. Ну, та й повний табір циганів має бути. Так. Сторіс відійдемо Алюшу на вулицю, добре. Все, пруф є. Ну, то значить треба туди... Треба туди зачинати сих. О, так. Ковальський стіл мені тут треба буде. Тут мені треба буде ковальський стіл, бо точно получив професію тот. Єй! Получив. В Кошице більше русинів, чим в Закарпаттю. Ну, ото неправда. То неправда. Ну, по папірьові може, айно. Або, чесно, я сумнівався у самому Вароші. Кошице більше русинів, як у цілому Подкарпаттю, навіть по папірьові. А ну, поникаємо. Кошице. Так, ідемо никати населення. Де в них то пише? Є в них... Пише ось по етнічному складові 0,68%. А ну, порахуємо. Це, правда, за ще з передущим переписом 2011 года. Або я дораз поникав.
Так. 140. 8 поділити на 100. Домножити на 0,68. Так, ну. За переписом 2011 года у Кошицях жило 1636 русинів. Даже, кіть ми никаємо на дуже скромний і об'єктивно не дуже чесний перепис населення 2001 года, та в Закарпатті 10 тисяч русинів вже, та, ну, вже ся у 10 разів схибив. Це ми не говоримо за реальні цифри, це навіть говоримо лише сугубо за тих простеньких, за пару чесних цифр, які у нас тут. No, wydał dosta raz. Як неправда, кіть правда, даже в Сербії більше бу-бу-бу-бу-бу. А, ну, по чому ми никаємо? По чому ми никаємо? В Словакії більше по офіційному переписові. Айбо никай. Така класна цифра. У 2011-му було 36 тисяч русинів, айно, а у 2021-му, через 10 років, чи у 23-му, коли перепис був, у 23-му, то вже було 64 тисячі. Що, русинося так наплодили? Ге. Це чого? Це може то просто люди майслобіднося чули і вже вказували свою народність тоді, колись перед тим на передучому переписові ганьбилися. А у нас кілько же є русинів? А як узнати? Никати перепис? Перепис 2001 року не був дуже чесний. А потім це був ще хоч один. Не був. Коротше, чіть будьте. Дурною розказуєте. Наш цігонь табор туйкає. В принципі, можна казати, що він даже доста готовий. В креативному режимові, хвала Богу, то пішло шиковно. За кількось ми ся управили. Менше за 2 години. Доста файно. Нікіта, які шиковняки. Так, чистований Java Stripster, чи Java Stripiser. Я не пробував з вами сяда як спорити, но твердження, ось на Словаках вже є більше русинів в Подкарпаттю, не дуже чесне. Головно споза того, ось у нас не було чесного переписа. Або коли у нас не було чесного переписа, то не значить, що у нас жиє менше руснаків. По папірю, по папірю там більше. Або папір не все вказує факти реальності, не? Пак суд. Я не знав, як воно ся спавнить. Я тепер видів ні. Ні, 3 малих біжать. Genius, здоров. Ну, кінь мати чесний перепис і при тому не ганьбитися, та можеся запише більше. Або і це все спекуляції. Ми тепер за що говоримо? Буде якийсь перепис? Не буде, його ще години буде. А навіть кіть буде, та я не можу повісти, це запишеться більше 10 тисяч, це запишеться 100 тисяч, це запишеться 200 тисяч. Ми не можемо за це говорити, доки переписа не є. Це пуста бесіда. Або є факт, що руснаків точно більше 10 тисяч жиє. На кілько більше тяжко оповісти, бо не є чесного метода то полічити. І плюс сама держава докладувала немало сил до того, аби люди ганьбилися слова русин. Так?
Що це взагалі за дискусія туди? А то якся люди запишуть, то на то мають вплив дуже об'єктивні фактори. Якась репрезентація русинів у мас-медіа, як за нас говорять власти. Ото все має дуже-дуже великий вплив. І якийсь рандомний челянник не буде старатися прививати своєму дітвакові свою посправдішню ідентиту, кіть буде видіти, що воно бити небезпечно. Я би не хотів би з мого дітвака сміялися в школі, айно. Айбо в той самий час мені ся видає, що sú другі методи з тим наробляти, кроме як добровольно дати свого дітвака на асиміляцію, айно. Коротше, таку сте тяжку бесіду зачали. Це то я ся зась забайтив. А та Ужгород, то, що ти русинську не чув в Ужгороді, то такое, то лупина. По Ужгородові ціле Подкарпаття міряти не можеш. А на другого бока я жив в Ужгороді. Но, тут не кайте, то за що і казав, аж не беруть зайти. Ану, я їх тепер пущу одну. А вони тепер не будуть гони вийти витить. І сесійні гони зайти, ну йо. Я знав, що вчинити. Всяко не будуть гони зайти. Щось там тручаут. Ну, його не бай. То вже таке діло. Учинимо їм день, бо не мусили йти спати. Або тут і троє тепер не будуть гони вийти. Не будуть гони вийти з хижі, айно. О, табличку. Табличка буде забирати не висоту, а ширину. Йой. Видав з табличкою май варіант. А ну де в мене ще там то-то? З табличку видав май будуть гонни. Сидять дома, жулика бавлять. Правда. Покласти золото і желізо у дом барона? Ні, не буду. Всі десь утікають. Видав бися хотіли йти купати. Цімбруться. Що? Добре, я насправді буду помалу кінчати. Я ще вчиню якоїсь крутої відео за цей сам табор. Бо мати стріму то є бо треба мені буде мати ще в тот плейліст крутої відео якоїсь репрезентативної. Бо тільки у мене на стрім зайшло не так много людей. Та і кожне відео лише якийсь дарабчик. А так треба буде указати, що в мене той домак було. І на що я вчинив то так, як я вчинив. Ну, добрі. Як учинити гудаків я так і не придумав. Бо лишу все з'їдання на деякого другого стрімера. Добре, буду ся туди раз відкланювати. Вам усім
Красно дякую. Майтеся, сукотіться і завтра зрана не забудьте піти до церкви Пасху посвятити. Ну, або то таке. Добрі. Щасливо.